І 19-ті вона найстарший пес в Україні. Таксу Нору. Господарі ніжно називають пенсіонеркою. Вона майже не виходить на вулицю, бо їй вже важко ходити, їсть за графіком тричі на день. А ось обійми і поцілунки господарів для неї в необмеженій кількості. Про те, як людська любов здатна продовжувати тривалі життя чотирилапих, Святослав Родюк розкаже. Нора майже нічого не чує, погано бачить і ледве ходить, роз'їжджаються лапи. Щоб собака могла втриматися на ногах хоча б кігтями, господарі застелили килими. Ще декілька років тому її було складно наздогнати і забрати м'яч. Нині ж вона багато спить. Вона просто стара. А ось апетит має гарний. На старості стали давати регулярно їсу. У подружжя Інни та Валерія такса з'явилася майже два десятки років тому. Відтоді вони з нею не розлучалися ні на один день, хоча й багато працювали, але увесь вільний час тільки для своєї Нори. Під час обідніх перерв приходили додому, щоб вигуляти собаку. Брали її з собою у відрядження та відпустки. Вона була з нами. Ми все одно купували білет на всі полки, тому що різні пасажири, ну як, собака в купе була нереально. Кожна подорож із собакою і кожен її новий костюм. Господарі фотографували усе. За життя вони назбирали аж 6 альбомів. Це у неї був ювілей. От прийшли гості, принесли їй угощення. Норочки от таку от палку колбаси. От приносили, і вона з удовольствием її потім забрати було тяжело. Дату народження знають на пам'ять, бо святкували щороку. Дата народження у неї 17 іюня 2000 року. Рецепт довголіття, кажуть, простий. Любов. Тільки любов і тільки своєвременно обращати увагу на те, що треба собаці. Здоров'я, я маю в виду. Нині на вулицю майже не виходить. Сьогодні виняток. Ми беремо її паспорт, він підтверджує вік і йдемо фіксувати рекорд. Давай, зайчик мой, одягнемося, тому що на вулиці холодно. Улюбленицю пані Інна несе на руках, а пан Валерій тримає плед на випадок, якщо Норі стане холодно. Він, як справжній джентльмен, відчиняє хвіртку, переводить через дорогу своїх жінок і поспішає у парк. Там уже зібралося чимало таксі їхніх власників. Тобі привіт від Ніночки. Вона, правда, вже зараду би ушла, але подружка твоя. Новий рекорд. Найстаріший собака в Україні. Для власників такси рекорд не головне. Їм важливо, щоб Нора просто була поряд з ними. Завжди. Бо на нову собаку вони вже не наважаться. Возраст наш не дозволить нам тримати, а нам нікому буде передати цю собаку. От це у нас останній наш член сім'ї. Святослав Родюк, Андрій Сокуренко. Спецкор 2+2.